Через недопалок віддав Богові душу. У селі Волоське, що в Деражнянському районі, зайнялося у хаті. Будинок вцілів, а от господар – ні. 56-річний чоловік вчадів. Пожежу за лічені хвилини загасили, вогонь пошкодив кімнату, згоріло ліжко, матрац та домашні речі. Біда сталася через необережність під час паління, констатували надзвичайники. Було виявлено тіло власника 1958 року народження, жителя села Волоське. За результатами розслідування було встановлено причину даної загибелі – це паління в ліжку.